Сьогодні обміняють громадян Америки, яких ув'язнили в Росії. Мова, зокрема, про Алсу Курмашеву. Це журналістка татаро-башкирської служби Радіо Свобода, і її звільнення підтвердив президент корпорації Радіо Свобода Стівен Капус. І далі про Курмашеву та чому вона потрапила до в'язниці. Це сталося в Татарстані. Загалом Курмашева має подвійне громадянство – російське та американське. З 1998 року жила в Празі, а у травні 23-го року приїхала до Казані, щоб відвідати хвору матір, пише Радіо Свобода. Перед вильотом додому журналістку затримали. Її спочатку звинуватили, що вона не звернулася до влади та не попросила зареєструвати її іноземним агентом, а потім ще звинуватили в поширенні книги «Ні війні, 40 історій росіян, які виступають проти вторгнення в Україну». У Татарстані журналістку Курмашеву засудили в липні цього року до ув'язнення на 6,5 років. Стаття вже добре відома – поширення фейків про російську армію. Справа надійшла до суду з грифом «таємно» і розглядалася в закритому режимі, пише Радіо Свобода. У квітні президент США Байден закликав Путіна звільнити Курмашеву та ще одного американського журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича. Journalism is clearly not a crime, not here, not there, not anywhere in the world. Звільнення Гершковича з російської в'язниці підтвердили у виданні The Wall Street Journal. Там написали, що цей обмін полоненими – найбільший між Сходом і Заходом з часів Холодної війни. Також звільнили американського екс-морпіха Пола Вілана та журналіста Володимира Карамурзу, яких засудили в Росії. В Росії Гершковича у липні цього року засудили на 16 років ув'язнення в колонії суворого режиму. За версією слідства, журналіст збирав для США інформацію про російське підприємство «Уралвагонзавод», який виробляє та ремонтує військову техніку. Обміном ув'язненими між Росією та США займається турецьке управління розвідки, пише турецьке агентство, а світові ЗМІ запустили онлайн-трансляції із аеропорту Анкари, де, ймовірно, відбудеться обмін. Загалом Росія, США, Німеччина та інші країни можуть обміняти сьогодні 24 людини, пише американське видання CBS. Відтак, Америка отримає 3 людей, з Росії ще мають повернутися Пол Вілан. Детальніше про обмін та людей, яких, ймовірно, відпустять із російських колоній, а серед них і політик та журналіст Володимир Карамурза та колишній співголова правозахисної організації «Меморіал» Олег Орлов, ми розкажемо в розширеному випуску «Несеться» трохи пізніше. Вмикайте сповіщення, щоб нічого не пропустити.